Степан Полторак, Василь Грицак та Павло Клімкін залишаються на посадах. Депутати не відправили їх у відставку, як того вимагав президент. А от закон про тимчасові слідчі комісії, в якому передбачена процедура імпічменту президента, депутати ухвалили. Вікторія Малосвітна про емоції, що вирували під куполом. У Верховній Раді запекла дискусія. Годину депутати обговорюють відставку міністра оборони, закордонних справ та керівника СБУ. Подання про їх звільнення вніс ще минулого тижня президент. Ще раз закликаю сесійну залу повернутися до здорового глузду і підтримати внесені пропозиції президентом. «Батьківщина» одноголосно підтримує позицію новообраного президента Зеленського з питання звільнення міністра оборони, міністра закордонних справ і керівника Служби безпеки. Найбільше депутати вступаються за Степана Полторака. Кажуть, в країні триває війна, тож звільняти міністра, не маючи альтернативної кандидатури на цю посаду, не можна. Також у фракції вимагають негайно скликати РНБО з питання відновлення територіальної цілісності України. Мені випала честь працювати з Степаном Тимофійовичем в першому уряді Арсенія Яценюка. І хочу нагадати, яка тоді була ситуація, коли у танків не було акумуляторів і не було чим заправляти, коли не було ким боронити нашу державу, коли наступала Росія. І Степан Тимофійович разом з урядом Арсенія Яценюка відбудовував цю державу. Разом з усією громадськістю, разом з усією країною, разом з вами ми робили все для того, щоб наше військо боронило нашу державу. І тепер саме найкраща боєздатна армія в Європі. За відставку міністра оборони проголосували усього 67 депутатів. Голосування за відставку Павла Клімкіна та Василя Грицака також виявились провальними. А от закон про тимчасові слідчі і спеціальні тимчасові слідчі комісії, у якому передбачена і процедура імпічменту президента, депутати ухвалили. Ми дуже довго до цього йшли, ми пройшли всі необхідні процедури, вони були витримані, щоб цей закон став якомога краще і був більш ефективним на шляху боротьби з корупцією. За проголосували 279 депутатів. Відтепер комісії розслідуватимуть факти вчинення президентом державної зради та інших злочинів, якщо такі будуть. Тимчасові слідчі комісії в Верховній Раді створювали і раніше, проти них не було повноважень проводити слідчі дії. Тепер є. До складу спеціальних тимчасових слідчих комісій входитимуть спеціальний прокурор і спеціальні слідчі. Обговорили депутати і мінські переговори, що відбулися учора в оновленому форматі. Представники майже кожної фракції обурювалися з трибуни ініціативою президента оголосити у Мінську про посилення режиму тиші та заборону військовим відкривати вогонь у відповідь на провокації бойовиків. Коли ми не відповідаємо на вогонь і на атаки агресора, наших загиблих стає все більше. Заборона стріляти у відповідь – це шлях не до миру, це шлях до капітуляції. Таку думку висловив і Петро Порошенко, за президентства якого мінський формат розпочав роботу. Єдиним шляхом, який забезпечить мир на Донбасі, є реалізація безпекового компоненту мінських домовленостей. Це є виведення іноземних військ окупаційних, виведення важкої техніки і артилерії, роззброєння незаконних військових формувань. Всі ці речі я закладав, коли готувалися мінські домовленості. Жоден з цих пунктів не виконано. Та Леонід Кучма, який очолює переговорну делегацію у Мінську, розставив крапки над «і». Каже, мова не про заборону українським військовим використовувати зброю, а лише про те, що не можна бездумно відповідати на провокації. Коли заїжджає якась установка, чи в дитячий садочок, як ви знаєте, чи до хати якоїсь, і за хати, чи взагалі в населений пункт, і веде обстріл наших територій. Скажіть, будь ласка, ми можемо, якщо бачимо, що це з такого дитячого, мовно кажучи, садочка, ми можемо давати відповідь? І сьогодні парламентарі повернулися до розгляду поправок до Виборчого кодексу, що передбачає відкриті списки і 4% бар'єр. Під час першого читання депутати внесли до законопроекту більше 4,5 тисяч правок. Розглянути усі і затвердити законопроект у Раді планують до 11 липня. Вікторія Малосвітна, Інна Мельник, Валерій Савицький і Юрій Керча. Сьогодні канал «Україна».